Тому що ми сьогодні з вами працюємо. І ми сьогодні теж, може, цивільні, але солдати, офіцери, сержанти, так, якщо на військовий лад. І кожен на своєму місці сьогодні робить все, все, що ми можемо зробити, щоб ми вирішили надбажати нашу перемогу. Тому дякую вам ще раз за свято. Слава Богу!